Мацехом. Добрий вечір. І пан Олег буде нам розповідати про, оскільки він є представник громадської ініціативи «Реанімаційний пакет реформ», буде розповідати про, власне, цей пакет реанімаційний, який має реанімувати Україну, українську економіку, і наскільки він йде в розріз, чи навпаки має підсилити ту програму урядову, яку представив Арсеній Яценюк. Я правильно все сказав? Ніби так. Дякую. Ми взяли з собою якісь дуже важливі шпаргалки, ми будемо їх показувати. Так, то ці шпаргалки, країна одну з тих шпаргалок вже бачила, і вона, її побачив кожен депутат. Мені, напевно, найлегше представляти цю ініціативу, тому що я сам за фахом лікар, розумію, в якому стані країна, і що її просто треба реанімувати. Йде мова, чому ми назвали реанімаційний, тому що насправді дійсно країна в такій ситуації, що якщо ми зараз дуже швидко, в терміновому порядку, навіть, можливо, дещо не в ідеалі, але не приймемо певні пакети навіть законів, які приведуть до негайних системних змін в країні, ми просто можемо цю країну загубити. Тому наша ініціатива, насамперед, вона ніяк не йде в розріз дій уряду з тим, що, можливо, хтось може закидати, що от зараз не час для цих внутрішніх реформ, для внутрішніх системних змін, треба зосередитись на зовнішній політиці. Так ось ми говоримо, що наші ініціативи навпаки дуже посилюють цей організм, який може виключно будучи здоровим, дати відпір будь-якій зовнішній агресії. І перший момент. Тобто, от зібралися люди, громадська ініціатива, серед які різних професій, правильно? І вони, беруть на себе сміливість, насправді, виступити з дуже амбітним таким планом, от, мовляв, ми знаємо, як реанімувати, а не ви. Так. От, з іншого боку, невже в нас настільки зараз некомпетентний уряд? От, наприклад, взяти вашого колегу, міністра охорони здоров'я, який теж Олег, який теж зі Львова, так, і він же там щось почав теж робити, я не знаю, чи ви там за ним стежите. Звичайно. Так. Ми вже на сьогоднішній день, ця ініціатива нараховує близько 140 експертів і менеджерів лобістів так званих цих законопроєктів. Тобто це об'єдналось, фактично ми енергію Майдану каналізували в певну конструктивне русло, знайшли експертів, які раніше працювали, напрацьовували закони, і ми не йдемо супроти ні дій Яценюка, ні дій програми, 100-денної програми уряду чи пана Мусія. Наші дії скеровані, не тільки вони йдуть в близькій співпраці уряду, фактично всі закони, які напрацьовані, для прикладу, дуже цікавий законопроект, який про здійснення державних закупівель. Так ось в урядовій редакції кілька тижнів, близько 3 тижнів ніяк його не могли внести в Верховну Раду. Постійно хтось десь щось блокував. І саме відкритість і публічність призвели до того, що на одному засіданні уряду, після там виступів на Майдані, після всього, Яценюк ще перед засіданням сказав, так, сьогодні ми гарантуємо здійснення державних закупівель. Можливо, після слів Юлії Тимошенко, що вона підтримує ініціативи реанімаційного пакету реформ, і вона зробить все, щоб ці реформи були введені в державі. Тому це йде лише на підсилення, і якщо ми побачимо, що дії уряду якимось чином суперечать, або буде прийматись корупційний закон, поки що вони ще до цього не наважились на такі дії, радше блокуються добрі закони, ми відразу будемо так само зупиняти. І ми будемо, це якби під мікроскопом, під контролем громадськості. Ми стільки років казали, 20 років ми казали, що країна потребує реформ, країна вимагає реформ, всі так, реформи роблять. І всі писали. Поляки за 20 років лишили нас так далеко позаду, хоча десь були приблизно на стартових можливостях, на стартових позиціях подібних, що взяти там відмотати 20 років чи 25 назад. Зараз є відчуття, що ті реформи робляться, мають бути дуже стислий термін бути зроблені, і це будуть саме ті реформи, які дадуть Україні нарешті, цей імпульс розвиватися швидко і наздоганяти. Я вже сказав, це навіть не відчуття, інакше бути не може. Тобто мною і моїми колегами
керує чітке розуміння, що якщо ми зараз цього не зробимо, третьої спроби вже не буде. Третього шансу встати тій країні на ноги не буде. Справа в тому, що чому це робили поляки? Тому що в них була солідарність. І тому що в них громадянське суспільство виросло фактично знизу. Це був тривалий процес. В нас цей процес був дуже динамічний. Він зараз відбувся на Майдані. Це дуже динамічні, швидкі процеси. Але революція не закінчилась. Тобто, якщо вона зараз не перейде в конструктивне русло до системних змін, не просто до зміни облич, а ми 2004 рік, слава Богу, пройшли і знаємо, чим він закінчився. От зараз мають піти дійсно реальні системні зміни. Тому ми в першу чергу взяли ті закони, які лежали вже в парламенті рік-два і були, я не знаю, з якими цілями, в цілях популізму, піару, але гарні закони, які були висунуті і Тягнибоком, і Яценюком, і Кличком, і які вони ж самі після приходу тривалий час теж ховали і блокували. Той же сам закон по держзакупівлям, який був прийнятий минулого тижня, він тільки під тиском був прийнятий. І це добре, і ми вдячні, краще би він був без тиску прийнятий, але такі реалії. Тому жоден уряд, жодна влада не хоче виходити з комфортного середовища. Ну, це реально, це доцільно. Якщо я, засновник, візьму директора на фірму, я маю бізнес, і йому не поставлю жодних умов і не буду здійснювати контроль, він абсолютно однозначно почне діяти в інтересах своїх, а не фірми. Тому треба зрозуміти, що проблема не в чиновниках, не в уряді, а проблема була завжди в нас. Ми лінувались контролювати, або нам давали певну спокусу, давали певний пряник, і ми ним тішилися. Допоки батіг, який не був застосований, нас якби перевів в стан тверезості. Чи це означає, що насправді реформа, тобто закони, правильні закони мало що змінюють? Ні. Якщо все в нас, насправді, вся проблема. Я ж йду нести хабар, значить я винен. Ні, звичайно. Але перші умови, в які я поставлений, чому я несу той хабар. Хабарництво, як ви візьмете, корупція, це просто спосіб, який суспільство вирішує власні проблеми. Перед цим створюються певні умови, в яких я просто поставлений в бюрократичну процедуру. Ну, наприклад, свого часу я був один з ініціаторів скасування техогляду в країні. І були всі ми поставлені в умови, коли ми повинні були здійснювати техогляд в ДАІ, яка взагалі за це не відповідає. Допоки його зовсім не скасували. Все, корупційна схема пропала, нема кому нести. Тому в першу чергу треба змінити системно, дати системні зміни. Друге – це дати інструменти. Це прозорість, публічність, вплив на прийняття рішень, суди. Якщо ми цих інструментів не дамо, не запрацюють ці інструменти в наших руках, де я можу піти в суд і досягнути свого, тоді я, щоб відкупитися від податкового інспектора, буду змушений дати хабар, бо інакше я буду знати, що він на мене подасть суд, і я програю. Все, я в вимушеній ситуації вирішити питання. Тому зараз іде мова, розуміючи, що ми в динамічному, сильному русі створення громадянського суспільства, ми повинні негайно дати людям інструменти. Другий етап, такий, як ми зараз робимо, це сказати людям, що це ще нічого не відбудеться. Це лише інструмент за контролем. Якщо ви не будете, маючи ці інструменти, контролювати дії влади, а будете далі вирішувати, маючи вже інструменти, будучи в інших умовах, далі будете вирішувати свої проблеми, або вирішувати, як їм вам вигідно, будете лінуватися, жити суспільним життям, а жити чисто в індивідуальних замкнутих просторах, тоді ми теж нічого не змінимо. Але я переконаний, і зараз я дуже відчуваю, що градус
от запотребованості цього контролю. І фактично ми після 40 днів ми показали, що наші люди не тільки готові контролювати, вони навіть готові віддати життя за майбутні країни. Тому я зараз бачу дуже сильний градус. Ну, після цього, наприклад, після прийняття, вже перейдемо, щоб більш конкретно, от ми минулого тижня розпочали 4 законопроекти, 20, ну, я не буду цифр, по державній закупівлі, який просто відкриває, заставляє звітуватись державним підприємством, це була закрита інформація, перед громадськістю, віснику державних закупівлень, про те, куди були скеровані кошти. Це була раніше закрита інформація. Це вже дуже сильно, скажімо, це от як таракани бігають, ми включили світло. Чекайте, тобто щось купували, наприклад, там, не знаю, купували дуже, в нас є там випадки, кілограм малини 700 гривень. Так, прекрасний це. Так, прекрасно, всі його знають. Дякую читати, наші гроші, ресурси, всі про так. Тобто окей. Сьогодні і це скривали. Комусь. Ішли тим, хто ніби продукував. Але вони малини не засвідчувалися. Ви не могли навіть отримати цю інформацію. Ви не знали, де була вирощена малина, хто її продав і хто забрав. Ми не знали, за скільки, ні, ми не знали, за скільки купили кілограм малини. Навіть так. Отак. Тобто ми жодної інформації після того, виграв хтось тендер, мільярд гривень, куди він пішов, вже ніхто не звітував, і ця інформація була закрита. Тобто ці корупційні схеми, ну, настільки умови були створені, що гріх було не красти, чесно скажу, все навпаки було. Ну, просто спокуса була настільки сильна, ніхто не знає, якби лежав десь мільйон доларів, і ми б були впевнені, що його ніхто не візьме, чи ми б його не взяли, бо ми не попали в ту ситуацію. Людина, попадаючи в ту ситуацію, вона починає себе вести зовсім інакше, ніж очікує сама до того. Це було скасовано, причому під страшним тиском, це я вже казав, Яценюк, Кличко і Тягнебок внесли його, рік пролежав, і ніхто зараз не збирався. Закон 3678, це закон, який передбачає звільнення усіх голів суддів, новий порядок формування органів самоврядування суддів. Тут ще продовжується реформа, судова реформа, люстрація суддів, але він так само пройшов. Не пройшов. Ну і третій закон, який я бачу, у вас плакат лежить 0947, де ми нуль малювали вже у вигляді шини, вже настільки депутати, ну, скажімо, були мотивовані суспільною думкою, журналістською, щоб прийняти його. Вони навіть провели контрольне голосування, і все ж таки його, він пройшов. Це важливий закон про прозорість, підзвітність органів влади і прозорість інформації, доступ до інформації. Тепер кожен чиновник, не тільки якщо він надасть неповну інформацію, зовсім її не надасть, не тільки він просто буде нести відповідальність, або взагалі не нести, а він буде її нести ще фінансову відповідальність. А це чи не вперше такий вид відповідальності запроваджено, де чиновник буде боятися вже кишенею, а не тільки словом. І ось цей закон, він є дуже важливий для кожної простої людини. І вже з наступного тижня ми розповсюджуємо десятки тисяч листівок, це друга фаза, де ми починаємо максимально через пресу, через всіх, ми вже роздрукували так звані інформаційні листівки, де докладно дає, якими інструментами новими володіє кожен громадянин, щоб контролювати владу. Крім того, ми починаємо створювати так звані наглядові ради при керівниках державної влади. Ми ініціюємо створення при директорах шкіл, директорів садочків, директорів ЖЕКів, де зібралися громади, маючи ці інструменти контролю, це абсолютно так звані опікунські ради, і вони слідкують. Ну, от зараз такий, наприклад, громадський сектор у Львові, контроль керівника МВС, якого ще не вибрали, Аваков зробив експеримент, він сказав, що будь-хто з трьох, будь-хто з громадських ініціатив, от ви самі давайте, і ми саме цих виберемо. А ми наперед вийшли заздалегідь, ми сказали, а ви готові підписати декларацію, що кожен створена буде наглядова рада при вас, громадська, і кожен тиждень ви будете звітувати публічно з журналістами, кожен тиждень
перед пресою за зроблену роботу і нести відповідальність за своїх працівників. І всі зараз підписали, так, готові, бачимо. Тобто це ті закони. В чому була поразка? Ну, насправді, ганебне голосування, більше 40 голосів не вистачило, абсолютно комуністи заблокували. Ну, ми, напевно, розуміємо, що в Симоненка не менші маєтки, ніж Пшонки в інших, але заблокували і регіонали дали тільки 2 голоси, але, на жаль, не можемо сказати багато доброї про Батьківщину, яка теж багато голосів не додала. І оцей закон ми на цьому тижні під іншою редакцією, з іншою назвою, знов внесемо в Раду. Тобто, це закон про нагадання? Це про доступ до реєстрів нерухомого майна. Вибачаюсь, треба було печати. Тобто, щоб ми знали, щоб ми мали публічно доступ і в будь-який момент могли побачити, якщо це Юлія Тимошенко чи Янукович, де вони живуть, і хто власники, Межигір'я, хто дає в оренду, ну так, подарував приміщення жити там. Тобто ми можемо будь-який об'єкт подивитися, хто є власником, і ми можемо, це стосується в першу чергу чиновників, голів суддів, податкових інспекторів, міліціонерів, митників, а в другу чергу, якими об'єктами власності він володіє, його жінка, діти. Тобто ця прозорість, повірте, дуже дає сильний удар по корупції. Тому що можна, ну це загальноєвропейський, американський підхід, можна в панчохи напхати купу грошей. Питання в тому, слідкують за витратами, а не прибутками. Тобто, абсолютно. Куди ти витратив, і чи твої витрати співмірні з твоїми доходами. Все, якщо ти стаєш чиновником, депутатом Верховної Ради, слугою народу, ти повинен розуміти, що ти маєш повністю бути під мікроскопом, і ти маєш відзвітуватися за кожну копійку. На жаль, пан Ляшко, депутат Верховної Ради, мав зовсім іншу думку, ну і сказав абсолютно, як на мене, абсурдну річ, що цей закон не можеш приймати, бо всі будуть знати, де я живу, і до мене прийдуть злодії, ну щось в такому розумію. Може, трошки переживав за свій рейндж-ровер красивий, на якому він став у мігалки ще не так давно, і коли ми його за це критикували, то він кричав, що це все проти опозиційного політика. Ні, звичайно, але я скажу, що депутат в нас має бути такий, що він не має боятися цього народу і не має боятися питань, звідки він взяв гроші на то чи інше майно, якщо він їх чесно заробив. І абсолютно не буде, ну, взагалі цих питань не буде ніколи виникати. То це ми доб'ємося, ну це однозначно. І я розумію, чому 2207 інші закони прийняті були швидко, а цей – ні. Тому що цей законопроект про доступ до реєстрів нерухомого майна зачіпає кожну людину, яка мала натиснути на кнопку. І це тяжко зробити, але нічого. Ну, це то, що було. Так, але все йдеться весь час про контролюючі функції. Тобто, насправді, ваш тобто реанімаційний пакет, він стосується, насправді, я бачу зараз контролюючих функцій. Тобто, як проконтролювати, скоріше, хід реформ і змін? Ні, ні. Ну, безліч цих, більшість цих проєктів, ну, не більшість, а фактично половина точно підготовлені нашими експертами. Тобто експертами з наших середовищ. Тобто це структурні зміни в економіці, зокрема? А ви маєте на увазі не контроль, ви маєте на увазі, що всі наші зміни переважно в антикорупційному напрямку чи судовій реформі. Так. Чому? Тому що взагалі в нас на сьогоднішній день 13 напрямків. Там є і економіка, там є і охорона здоров'я, і освіта, і інші галузі. Зокрема, я, наприклад, є менеджером в сфері підприємництва, розвитку підприємництва, в сфері податкової реформи, інвестиційної політики. Але чому зараз акцент на антикорупційній? Справа в тому, що це ті закони без судової реформи, без антикорупційної, без реформи органів правопорядку, без децентралізації, без податкової реформи, це фактично оцих 6
без дерегуляції економіки. Пане Олег, знаєте, що я зараз... Ми не рушимо з місця. Це реанімація. Так, от де можна, насправді, ці всі закони почитати, помацати? В інтернеті у вас є стрімка якась? Ну, в інтернеті є, ось тут є платформа reform.gmail.com. Платформа. Так, і в Фейсбуку ви є так, так само. Є Фейсбук, платформа реформ. Так, і... Давайте я зараз все відкрию, тому що от мене питають, а можна... Це пошта, платформа реформ, Gmail, і Фейсбук.com. Ви знаєте, наш проєкт, він такий теж революційний, майданний в якійсь мірі. Як і ваше громадське телебачення, він фактично робиться дуже динамічно. Багато в чому ми випереджуємо технічні певні речі. Зараз... Появилась команда волонтерів, які розробляють сайт, тобто це справа там тижня. Але в Фейсбуку ви всю інформацію побачите. Ото, що я зараз говорю, воно вже є все в Фейсбуку. Платформа реформ. Можна так. Так от конкретно пройтися по ключових, наприклад, законопроєктах, які зараз ви відстоюєте? Так, тобто коротко про... Ми готуємо кожен тиждень так званий, от бачите, порядок денний. Угу. І це називається... Це на 1-13 квітня просто на порядок денний розгляду сесії? Так. Фактично. Ну, це наш порядок денний, там угу. Значно більше законів, але ми беремо ці всі закони, беремо наші. Тут ще треба нагадати, механізм, як вони попадають. Механізм, як вони потрапляють порядок денний. Так, як вони потрапляють. Вони двома шляхами потрапляють. Ми дуже близько співпрацюємо з Верховною Радою, з комітетами, з депутатами. Ми ініціювали процес, коли в Верховній Раді, це вперше, створено таке зване громадське об'єднання, це позаполітичний рух, міжфракційне об'єднання, платформа реформ. Це 25 народних депутатів. Тобто можна знайти так само в нас на сторінці перелік депутатів, що є теж унікальним явищем сьогодні. Далі наступне. Ми хочемо створити при уряді так званий такий центр, можна назвати уряд реформ, офіс реформ. І уряд пообіцяв, що це буде теж фактично справа кількох днів, коли ми оцей офіс реформ створимо. Так, ви можете побачити і можете відкрити те, що я зараз буду говорити, оцей реаніметр, те, що я зараз говорю. Десь він там має бути. Ні, то ви вже задалеко, але ви можете побачити наші. 947, так. Ось. Цей офіс реформ, тобто ми так само співпрацюємо з урядом. Є окремі наші представники, зокрема, наприклад, я як менеджер по податковій реформі, по дерегуляції підприємництва, співпрацюємо з Мінекономіки, і я хочу теж подякувати за близьку співпрацю, за спроби реанімувати економіку пана Шеремета. Тобто тут є повне взаємопорозуміння. Так, пан Шеремета, так розумію, прихильник таких ліберальних і нестандартних. Так, тобто він іде на зустріч і він намагається максимально, от, наприклад, про здійснення державних закупівель, це от ми прийняли 2207, це був законопроект, який просто заставляв висвітлити. Але він ще не блокував, скажімо, дуже багато тих можливостей робити держзакупівлі, корупційні схеми використовувати. Так от зараз вже наступний урядовий законопроект, він значно ширший. І отак ми рухаємося сходинка за сходинкою. Ми не чекаємо, щоб ідеально все прийняти. Ми один прийняли, другий на шар, як листками капусти загортаємо. Ну, якщо тема буде збережена, якщо все буде добре, ну, на ваш прогноз, от коли вже настане момент, коли український там, скажімо, підприємець каже, я за два дні відкрив перукарню, вона виявилася, що податки дуже низькі, я зміг залучити... І до мене податки від сміху не пасеться. Так, до мене там ніяких перевірок, все скасовано, там все нормально, і я вже отримав інвестицію там закордонного якогось там банку. От коли це так, станеться? Так, як я вже експерт в цій сфері, то я трошки приділю, бо це мало хто вам розповість. Значить, дивіться, підприємництво... Є кілька аспектів, які заважають підприємництву. Перший аспект – це непомірний податковий тиск. Ну, є єдина система, яку, слава Богу, свого, я був один з ініціаторів і співавторів свого часу закону про єдиний податок, який, слава Богу, працює. Але ми беремо загальний середній бізнес. Не дає працювати. Постійно, коли до тебе приходить податківець на перевірку, він тобі ставить
в нього є план, він в тебе має взяти, в залежності від обороту, 30 тисяч гривень, 50 тисяч гривень чи 100 тисяч гривень штрафу. Тобто, ну, слухайте, є ж країни, де більше податки. Ні, питання не в тому. Це зовсім інша система нарахування. В всіх країнах ніхто не... податки плануються через розвиток економіки. Вони в нас плануються двома службами. Має здати податкова служба, тобто вона має прийти, в мене в неї план, їй байдуже, як мій бізнес. І митна служба. І оце наповнення йде бюджету. Все решта не цікавить. Таким чином, це Цербер. А пенсійний фонд? Відрахування на фонд заробітної плати? Пенсійний фонд – це автоматично, там стандартні суми. А податкова митниця, тут є купа люфтів, де можна більше, менше витрат, більше порахувати, і це дуже важке. Так ось ці цербери приходять, і вони не збирають податки навіть, що і це не їх функція би мала бути, не збирати, а вони їх витискають, видушують з нас. Але вони і збирати не мають, вони би мали нам допомогти в нарахуванні, заплатити рівно стільки, скільки маємо, не більше, не менше. Цього вони не роблять. Тому треба кардинально змінити ці умови між підприємцем. Друге – це адміністрування. У мене величезний штат бухгалтерів, ціла стіна паперів, де я мушу адмініструвати, витрачати величезні кошти на штат, на папір. І на все решта. Абсолютно непотрібне, який з'їдає і в кінцевому платить кінцевий споживач. І за це видушування з мене податків теж кінцевий споживач платить. Тому економіка на нулі. Оце треба кардинально швидко змінити. Коли? Третій – це дерегуляція. Це, як ви кажете, що мені відкрити бізнес, мені треба пройти таку процедуру, ланцюжок, що мені вже не хочеться легше заплатити. Так ось, перший, найлегше змінити – це дерегулювати. Тобто, щоб не я, щоб не приходив до мене пожежник і давав дозвіл, чи я все зробив, щоб громадське ТВ, яке тут відкрило офіс, от скажіть мені, що всі тут думають, як би його підпалити? Ну чому не ви маєте слідкувати за дотриманням стандартів, ну чисто логічно, а не впроваджувати совєтську систему, коли хтось зовні має прийти і більше хотіти, щоб ми його тут не підпалили, ніж ми? У вас це буде в порядку денному? Звичайно, це дерегуляція. Тобто будь-яка, треба відійти від принципу радянського дозвільної системи, де всюди ліцензії, до принципу заявницького. Тобто ви знаєте, що у вас є такі-то стандарти, вони дуже прості і прозорі, і ви тільки пишете в пожежну, що ми відкрили там та й там офіс, і зобов'язуємося дотримувати стандартів. Якщо, не дай Бог, щось сталося, ви їх не дотримувались, тоді на вас подають суд і кінець громадському ТВ. Розумієте? Тобто ви самі мотивовані, але і судова система має бути прозора. Хлопці, ну все нормально з пожежними. Бачите? Так що і так має бути у всіх сферах. Тобто такого поняття, як дозволу, не має бути ні в кого. Заявницька система, я сам мотивований. Чому мені хтось має давати сертифікат, я маю в державі, що держава має більше дбати за якість моєї продукції, ніж я сам на ринку. Якість – це питання, це навіть не безпека, це питання ринкової ціни. Злазить фарба, буде коштувати дешевше. Я подаю на сертифікат в міжнародній організації, ну як це в Європі, отримую, що в мене фарба не злазить, там сертифікат ISO 90, там якийсь номер. І таким чином я сам мотивований, я ще плачу гроші поважній організації, щоб пройти певний стандарт. У нас ні, в нас Держспоживстандарт, ще з часів, коли був цей знак качества. Це все радянське мислення. Він дбає за всіх українців більше, ніж я на ринку. І мені я насильно плачу величезні гроші, щоб отримати папірчик, фактично, який нічого не вартує, тому що в мене і так всі стандарти на найвищому рівні, бо я дбаю за свою продукцію більше, ніж він. Ось тому так, ми зайшли тільки, розумієте, дивіться, ви отримали ще менеджера, навіть не експерта. Експерт у нас, до речі, Оксана Продан, депутат Верховної Ради, яка теж в цьому детально
орієнтується, вона тим живе. І ще маса, там близько 20 експертів, які представляють експертне середовище. І от ми намагаємося зараз дерегулювати, це перше, якнайлегше, дозвільний принцип. Другий – податкова реформа, вона важча. Але як мінімум це знизити податкове навантаження, навіть просто знизити. І ми хочемо зараз Мінфіну всім показати, що якщо ми це знижуємо, то ми прирівнюємося до тих всіх мийок, тих ям, які всі кажуть, треба закрити. Їх закрити неможливо. Ви їх закриєте, економіка впаде. Тому що якщо ми їх закриваємо, то в мене зразу стає збитковий бізнес. Гроші, які я плачу, стають непомірними, і в мене мінусовий прибуток. Все. Все паде. Тому ті мийки – це реальність. Це не тому, що вони так хочуть, це тому створені умови. Тому треба знизити ці податки, щоб стало невигідно оплачувати ці мийки і посилити відповідальність за те, що якщо тебе вже там лишилося сплатити нормальну суму, а не непомірну, тоді нема проблем. І от такими кроками ми знаємо, що спочатку зниження, а потім вже кардинальна реформа. Добре, пане Олег, я так розумію, що у нас буде ще можливість тільки... питати, а давайте оголосимо, так, що буде. Порядок денний. Можна взяти, так? А давайте, ви покажіть. Так, покажу просто. Це порядок денний буквально на наступні два тижні, так? Так. У нас є тут по антикорупційній реформі два законопроекти. Це чотири. По судовій. Так, по... Національне бюро антикорупційних розслідувань має бути. Це найважливіше. Так, це найважливіше, ми про нього коротко. Зміни до Кримінального кодексу та інших законів необхідні для плану візової лібералізації. Так. Тобто... Це до стандартів Євросоюзу, фактично приближення, там є певні моменти. Тому що зараз йдуть розмови про те, так, що так, в нас це може є бути... він важливий, я думаю, його всі приймуть без проблем. Далі державні закупівлі, нова редакція закону. Це те, що ми говорили, це надзвичайно важливий закон, і його буде дуже важко просунути, тому що тут на схемах сидять дуже... Це величезні гроші. 45-87. 2012-А, посилює вимоги до прозорості виконання бюджетів держорганами. Це про просто всі рахунки Держказначейства відкриваються. Це то, щось подібне, як держзакупівля, а тут взагалі весь рух державних коштів в онлайні через рахунки Держказначейства. Ви можете дивитися, що куди йде, скільки виділяється, на які органи місцевого самоврядування. Тобто це все стає інформація відкрита. Раніше вона була закрита. Так, а добре, а чиновники за що будуть жити? Ви якось так жорстокі? Трошки є. Добре, давайте далі. Судова реформа. Але ж ми власники нашої країни, а не чиновники. Далі в нас закон все-таки про люстрацію суддів. Ми про це трошки казали. В нас, так це... розумію, за основу взяти урядовий проєкт Петренка. Так, це топовий. Тут є деякі розбіжності між експертами. Ми зараз не будемо навантажувати слухачів, але ці розбіжності ми переконані, що от ми над цим теж працюємо. Для цього є менеджери, які намагаються звести бачення одних і других. Але важливо, що він з'явився тут. І торкнеться він буквально сотень суддів. Так. Тобто там досить велика кількість там, людей потрапляють під суддів. Так, якщо він пройде, так, то ми пройде, народимося в іншій країні. І реформа освіти в нас, автономія, це наші діти народяться в іншій країні. Окей, будемо, значить, стежити. Дайте за я цей... оцей закон, Національне бюро антикорупційних розслідувань, це є взагалі ключовий зараз закон. Тому що це є якби бюро з оперативними слідчими, які фокус уваги сконцентрований саме на суддях, на найвищій лаві, суддях, прокурорах, за якими сьогодні немає взагалі жодного нагляду. Він прописаний таким чином, що в ньому максимально унезалежнюється, деполітизується цей орган, і це фактично такі untouchable люди, недоторкані, які працюють не на пресу, ніде, вони просто замкнуті, охороняються державою і викорінюють цю корупцію в вищих ешелонах влади. Ну, це такий всі бачили цей фільм, насправді розкороносний, тому що справді в нас час Едгара Гувера і чистки після, так, після 30-х він, це, років та в Америці. Добре, Олег Мацих був у нас в ефірі та представник саме громадської ініціативи, які намагаються допомогти владі провести надзвичайно важливі реформи, з якими Україна насправді вже, не знаю, стужила, як це правильно сказати, як вона потребує насправді. Дякую вам.